Ось ця розкішна будівля в центрі Ужгорода збудована ще за Чехословаччини. Окраса міста. І утримують її вже 53 роки поспіль представники обласної профспілки. Однак така цікава архітектура, величезна площа не може не впасти в око ще комусь. Представники Фонду державного майна України в суді намагаються позбавити власності на будівлю профспілки краю. Починаючи з 91-го року, владні структури різних рівнів вдаються до всіляких спроб заволодіти будинком профспілок на площі Народній 5. Ішов цілий ряд моментів по дискредитації і по відбору майна у профспілок. На сьогоднішній день пройшли знову цілий ряд низки судових засідань. В тому числі відбулося засідання в місті Ужгороді господарського суду, де визнано цю будову як власністю Фонду державного майна. Як виявляється, суди тривають вже не перший рік. На останньому засіданні Львівський апеляційний господарський суд приймає позитивне рішення для Фонду державного майна. На думку представників профспілки, рішення суду упереджене. Господарський суд, ми вважаємо, не дослідив всі обставини по даній справі і прийняв незаконне рішення, не прийняв до уваги всі ці обставини, на які ми посилались, на те, що на сьогоднішній день є всі підстави говорити про те, що профспілки на законних підставах володіють, користуються і розпоряджаються цим майном, і фактично вони є власниками цього майна. Представники профспілок Закарпаття кажуть, вже не перший рік розпочався активний наступ на ради профспілок. Тільки в області є низка об'єктів, що колись належали раді, а нині пустують у захаращеному стані. Та така ж ситуація і по всій Україні. Рейдерське захоплення майна. Я боюся, що це не тільки в нас, а по всій Україні. І я просто не можу і не знаю, чим мотивувати оті речі, як кроме одного, що йде ігнорування законодавства, йде повна абсурдна рішення судів, і суди приймають рішення не згідно чинного законодавства, а згідно якихось певних, напевно, домовленостей. Володимир Флинько каже, в суді проігнорували і розпорядження голови ОДА, в якому той фактично залишає право власності на будівлю за профспілками. А от інші члени профспілки вважають, диму без огню не буває. Без цілеспрямованого вказівки з Києва цього не може бути. Отакого, щоб відбирали приміщення. Я вам можу навіть сказати, і якщо ви говорите за пана Москаля, то без пана Москаля це не дійшлося. І вся ця блокіта, я думаю, йде із-за того, щоб профспілки не думали про то, про захист інтересів громадян, а думали, як себе захистити, щоб від них не відібрали приміщення. Варто нагадати, буквально влітку було організовано тарифний протест у Києві, і тоді вдалося зібрати понад 50 тисяч людей, які прийшли відстоювати свої інтереси. Відтак, члени ради вважають, профспілки хочуть знищити через непокору владі. Проте наголошують, цього зробити не дадуть. Наразі єдине законне вирішення питання – касаційне оскарження. Далі ж будуть піднімати людей.